Завтра вже заїде сюди багатодітна родина, тому ми вже плануємо її переміщення сюди. І сьогодні, на сьогоднішній час, це до 10 осіб, тому що, ви розумієте, да, може заїхати 3 мами багатодітних і займуть все пространство. Але сьогодні до 10 осіб, враховуючи дітей, може перебувати в цьому прихистку. Вони будуть тут знаходитись до того часу, поки не вирішаться їх проблеми. Проблематика насилля, вона сьогодні є такою дуже агресивною і щекотливою темою. І ці люди будуть отримувати соціальні послуги відповідно до закону про соціальні послуги. Це базові соціальні послуги, їх сьогодні 17. І за необхідністю всі ці послуги вони отримують на цій території фахівцями Центру соціальних служб. З кривдниками також ведеться окрема робота. І є такі тимчасові приписи заборони. Є інструменти, які дають змогу цим людям, які тут будуть проживати, почувати себе комфортно і безпечно. У нас є наш притулок Центру соціальних служб. У нас є 4 притулки, які відповідно належать до громадських об'єднань. І ми плануємо ще в листопаді відкрити ще один притулок у Суворівському районі, також Центру соціальних служб, завдяки державній субвенції, яку ми отримали в цьому році.